Фотопроєкт для військових на світлинах. Наші захисники з найріднішими людьми. Сьогодні в нашій студії ми запросили організаторів цього проєкту. Це Наталія Шулік, представниця благодійного фонду «Пісні народжені в АТО», Ігор Співак, фотограф. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Побачимо ще світлини, чудові, дуже гарні. Вийшли там захисники, ну такі щасливі. От яким повинні вони бути? І своїми рідними, близькими людьми. Чому вирішили саме цей проєкт започаткувати? І хто був першим організатором, якому прийшла ця ідея в голову? Давайте я почну. Ми, наш фонд, благодійний фонд «Пісні народжені в АТО», в минулому році, десь у серпні, ми подали заявку на такий психологічний проєкт, на проєкт психологічної підтримки для членів родин військових. І там обов'язкова така умова у нас була, щоб це були військово-волонтерські родини. Ну, тобто, якщо чоловік на війні, дружина – волонтер або мама – волонтер. І цей проєкт, він був в першу чергу про таку психологічну освіту, психологічну підтримку. І ми вирішили, що буде таким родзинкою такою, так, проєкту саме фотосесія для учасників. Тому що це така емоційна підтримка для них. І ми хотіли, щоб в той момент, коли близька людина повертається з війни, там у відпустку або на вихідні, щоб вони провели час, таку фотосесію. Зблизилися, так, і отримали такі позитивні моменти. А як це відбувалося, це вже Ігор може розказати. Ой, Ігор вміє зробити атмосферу і там, навіть на майданчику. Тобто я вважаю, що це, знаєте, так, 90% позитиву – це на майданчику відбувається. Дякую. 10% – це коли вже отримують вони всі інші. Тобто сам процес дуже важливий. Також для вас також він важливий. Так, бо це є процес, який дозволяє налаштувати людей на те, щоб залишитися в пам'яті якраз на тих світлинах, які виходять в результаті цього процесу. Не всі ж моделі, і кожна людина по-своєму бачить цей процес. Але у вас всі вийшли щасливі, задоволені, всі знали, що їм, як їм стати. Дуже природньо вийшли світлини. Ви розумієте, я все життя займаюся фотографією, і, як правило, це люди, які не є зірками, не є фотомоделями. Дуже часто, десь 98% від всіх людей, котрі приходять до мене в майстерню, вони є першими відвідувачами фотосесії. Це їх перша фотосесія. І це тому для мене це природньо. Я давно цим займаюся, я люблю людей взагалі. І до мене не приходять погані. Погані, слава Богу, обходять мене стороною. Тому я маю справу з гарними людьми, і я вже вмію налаштувати. Я знаю, я бачу їх в цьому процесі дуже часто і розумію, як вони, що треба їм сказати, що треба їм дозволити, на що треба показати, щоб вони перестали хвилюватися і стали простими і такими гарними, які вони є. Дуже вийшли гарно. Ми зараз будемо дивитися на ці світлини. Я вам скажу, що не знаю, скільки їх загалом вийшло в самому проєкті. От зараз ми бачимо перша, яка нам попалася. Наталія, ви, мабуть, знаєте Валя краще. Валя Шуруп, так, з чоловіком. Вони з першої, з 14-го року Анатолій на війні і не вагався, пішов з 22 лютого у військомат. Це Лена Кондратенко з Вані, Ваня – військовий медик, Маріна Медведенко з своєю родиною. У Ігоря є історія про цю світлину, така гарна. Ми ще поговоримо, зараз просто коротенько подивимось, кожного можемо описати, а потім поговоримо. Так, Людмила – волонтерка разом з чоловіком. Тобто всі особистості, по-перше, Олеся – військовий, вона сама військова, вона психологиня і чоловік з родиною. Тобто я кажу, всі не випадкові. Олена з сином, Олена – волонтер, син – військовий.
такі милі, знаєте, такі от такі срідні, такі теплі дуже, такі настільки приємні вийшли знімки. Ліля і Макс. Макс ПВО, Ліля на той момент вона була волонтером, зараз Ліля також військова, вона пішла в ЗСУ з січня цього року. Скільки всього світлин вийшло? Ну, як можна, у як нас, ви зробили потім альманах, чи що вийшло, альбом? У нас взагалі в проєкті ми передбачали участь 15 учасниць, але у нас вийшло трохи більше група. Ну, тобто дівчата приходили на ці заняття з психології, група була ну, десь там 15-17 осіб. Але не всі взяли участь у фотосесії. Ну, я вважаю, що це ж у кожного є там особисті якісь думки так, або причини. Так. Тобто ми не наполягали, ми запропонували так, таку можливість. Може, хтось не хоче, щоб взагалі бачили так? Тому так. Що справді це війна і можуть бути нюанси. Чи не хоче, щоб рідних бачили? Там у нас є, наприклад, дівчата, які ну, самі взяли участь, а чоловік ну, не прийшов на фотосесію. І взагалі у нас така виставка, ми надрукували 12 фотографій. Угу. Чи є вже альманах якийсь, чи що вдалося? Може, якийсь є альбом з цими роботами? От як далі? Яка історія? Ну, я хочу сказати, що у Ігоря є на кожну таку родину штук 20, а то і більше фото. Да? Взагалі, ну, від 50 і більше фотографій. Бо для того, щоб зробити одну картку, яку можна винести на всесвітній огляд, то треба попрацювати з людьми. Люди не зразу відкриваються, але з ними не можна там, не було так, щоб провів бесіду, побалакав з ними, потім поставив, нажав на гачок фотоапарата і вийшла фотографія. Люди відкриваються в процесі зйомки. Коли вони бачать, що от спалах, я роблю перерву, я показую те, що вийшло на моніторі комп'ютера. Люди бачать, що нічого страшного нема, вони виглядають досить гарно, і вони, це допомагає їм розкритися ще. І то в результаті кожної такої фотосесії залишаються всі фотографії, там від 50 до 300 фотографій є. Я всі віддаю, я знімаю так, щоб вони зразу всі гарні. Я давно цим займаюся і можу налаштувати світло в студії так, що карточка можна віддати і забути. Людина має вже готову, не треба там проводити з нею безліч роботи в фотошопі. Але я все одно їх підкручую трошечки, зменшую для інтернету і віддаю людині на все життя, щоб вона мала увесь матеріал, який вона... Бо весь цей матеріал дуже гарний, і там важко вибрати кращу фотографію. Тому Наталя на свій смак вибрала фотографії з кожних, або люди казали, що ми хочемо ці, там, по-розному, по-різному було. І ми винесли на виставку 12. Вони тепер будуть вже висіти, я так розумію. Ну, ми домовилися, що ми проведемо виставку з Дніпропетровською обласною державною адміністрацією. І більше того, до мене вже звернулися друзі, які запропонували показати ці фотокартини, я би їх так назвала, в Литві. І от ми зараз перед ефіром ми розмовляли з Ігорем. Я подумала, що в мене є можливість також передати їх у Німеччину. І там мої друзі також можуть організувати таку виставку. І ми казали, що дуже важливо показувати ну, не тільки у нас, а саме і в Європі, для того, щоб не припинявся ну, цей потік допомоги, да, інформації. Бо от буквально на днях я десь почула якась країна Європи і кажуть, а що, у вас там ще щось відбувається, да, продовжується війна? Ну, тобто, що було такого... на початку, вже інформаційного такого супроводження немає, але ж у нас люди гинуть
кожну годину. Так, звичайно, що потрібно це робити, і якомога більше людей повинно дізнаватися про те, що у нас відбувається. Насправді, роботи вже, видно, що були спочатку продумані. Тобто, ви вже підібрали образи. Окрім форми, дівчата у віночках, і такі були в них гарні сорочки. Там була ця ціла історія. Хтось мені, дівчата, мені привезли такі, я навіть не знаю, штук 15 вінків, котрі робила якась майстриня з чи з Кропивницького, чи з, я навіть не знаю, де, відома така, хтось з Ізраїлю, чиясь матуся з Ізраїлю купила в неї ці вінки, і спеціально під цей проєкт мені його принесли дівчата і залишили. Він досі в мене знаходиться, тому хто хоче в українському вбранні з гарними віночками, ласкаво просимо до мене в майстерню. І люди приходили в своїх вишиванках, просили, щоб військові були в військовій формі, ну, саме задля того, щоб було видно, з ким і з чим ми працюємо, що це є українці і це є військові, які захищають. Дуже класні образи, і ви продумали ще таке темне тло, яке може відрізнити. Тобто тут ми бачимо яскраві такі образи наших самих героїв, і таке темне тло, приємне таке. Тобто там нічого зайвого. Там є засвітка, ну, я ж давно цим займаюся, і насправді то дуже гарно робити для того, щоб увага людини зосередилась саме на героях. І не розсипалася на ні на що інше. Я хочу додати, що ми з Ігорем вже працюємо не перший раз над такими фото. У нас був в обласній адміністрації проєкт «Заради них», коли ми фотографували військових, ветеранів на той момент. Вони були ветерани, демобілізовані, і ми показували їх там у мирному житті, хто вони були там по професії, хто їхні батьки, була там серія з дітьми, була окрема серія для членів родин загиблих. І я вважаю, що цей досвід, ми дуже багато напрацювали разом, тому нам легко разом. Так. Справді, треба, щоб була команда. Ви вдвох були командою, чи хтось ще допомагав? Хто з вами ще працював? Команда нашого фонду, волонтери, які, психологи, які вели заняття, проговорювали, для чого потрібна ця фотосесія. І я думаю, що оці психологічні такі часи, години, які провели ці дівчата, вони також дали можливість якось більш легко себе відчувати на цій фотосесії. До речі, із героїв там були в нашій студії люди. Ми також дуже раді, що вони зараз на цих світлинах. Приємно бачити, ми їх знаємо більше і краще, і це завжди добре, коли справді люди багато чого роблять. Вони віддають життя своє і не лише. Тобто там все, що зараз потрібно. Тобто зібрані, мені здається, що одні з найкращих. Але, можливо, ще хотіли би інші побувати на такому фотопроєкті. Чи є можливості, чи є така зараз і бажання, і сили, і це ж треба ще якось фінансувати такі речі. Тобто, що з цим? Я хочу сказати, що ми будемо продовжувати подавати заявку на подібний проєкт на цей рік. Можливо, нас підтримає Українська освітня платформа. І я сподіваюся, що і спілка воїнів АТО, яка займалася проєктом заради них, що вони також будуть продовжувати той проєкт, тому що ми розуміємо, що це зараз дуже-дуже важливо створювати такий образ і людини, яка захищає. Тобто емоції, вони дуже-дуже позитивні, і вони, завжди, коли бачиш таку родину, хочеться якось
себе, да, вирівняти спину. Пане Ігоре, ну от вам, ви з багатьма людьми працюєте, вже теж психолог, я думаю, що вже так чи інакше, але доводиться. То є якісь, можливо, такі спеціальні засоби у вас десь для роботи саме з військовими, з волонтерами? Чим відрізняються вони, оті засоби, від роботи з просто звичайними іншими людьми? Іншими? Зараз багато, ну, зараз майже всі зараз волонтери і військові, але все ж. Я не можу сказати, чи відрізняється, чи ні. Моє відношення трошки інакше. Бо я вважаю за велику честь знімати таких людей. Розумієте? Бо я бачу волонтерів, які працюють на перемогу, і хлопців, які, і дівчат, які захищають Україну. Це дуже надихає. І взагалі з ними легко. Угу. Бо люди, які були, бачили вогонь, які дивились смерті в обличчя, нічого не бояться, і з ними легко працювати. Ну, насправді так. А з приводу благодійного фонду хотіла ще запитати вас, пані Наталія. От ви сказали, що зараз трохи призабуває Європа про те, що в нас відбувається, так? І, мабуть, складніше зараз взагалі якісь налагоджувати зв'язки, які були колись, так? Я дивлюся, у вас постійно збори відкриті. На те, що потрібно зараз, і воно ж постійно, кожного дня, не припиняються потреби. Угу. Як ви працюєте зараз? Чи є якісь точки зіткнення з тими, хто міг би допомагати? Ну, по-перше, я хочу сказати, що у нас є постійні благодійники з Норвегії, з якими я постійно на зв'язку, і вони надсилають нам поштою гуманітарну допомогу, але це все переважно стосується допомоги дітям, переселенцям, ну, так, скажімо, цивільному населенню. Що стосується допомоги військовим, так, у нас постійно відкриті збори, і ми намагаємося це робити, ну, таким, не звертаючись там до закордонних якихось донорів, тому що, ну, чесно скажу, не дуже вдається. І такі потреби, як турнікети, аптечки, дрони, це те, що постійно на слуху, але воно потрібно кожного дня. І я дякую всім, хто нам допомагає, хто нам довіряє. От сьогодні, наприклад, ми закупили вже 20 турнікетів. Вартість одного турнікету 500 гривень, тобто це 10 тисяч гривень. 20 турнікетів – це небагато, це на 10 осіб. Так? Ну, два турнікети повинно бути у військового, а краще 4, тому що у нас дві руки, дві ноги. Ми не знаємо, що може бути. Тому... ну, я закликаю, якщо ви хочете наблизити перемогу, не зупиняйтеся. Допомагайте волонтерам, вони безпосередньо допомагають же військовим. Дуже дякую вам, пані Наталі. Пане Ігор, ну, наостанок також щось хочеться від вас почути, так, додати, як, знаєте, як людині, яка отак тісно також постійно бере участь у таких соціальних проєктах. І це дуже приємно, що є такі фотографи у нас. Будь ласка. Що сказати, я не зрозумію. Ну, якісь, може, настанови, можливо, побажання. На ваш розсуд. Що вам зараз хотілося би? Та взагалі хочеться швидкої перемоги, щоб менше наших гинуло, і щоб ця навала пішла геть з країни. Я вам дуже дякую. Ігор Співак, Наталія Шуліко, сьогодні були в нашій студії. Дуже дякую вам, що ви цим займаєтеся, що ви маєте сили і маєте розуміння. І це найголовніше зараз, що треба продовжувати. Продовжувати, як би там важко нам не було, але все одно ми робимо все задля того, щоб було краще. Дякую. Дякую. Зустрінемося за декілька хвилин.